Уже до кінця весни в Ірпені відкриють дитячий садок на вулиці Курортній. Через труднощі, які виникли із фінансуванням зі сторони області, будівництво цього закладу триває уже третій рік. І ось нарешті вийшло на фінішну пряму. Було співфінансування 50 на 50, фінансування ми одразу дали. В них були затримки і садочок вже 3 роки будується і ніяк не може збудуватися. В цьому році домовились з губернатором, нам передали цей садочок і ми вже власними коштами, коштами Ірпінської міської ради добудовуємо. І ми прийняли його десь в грудні місяці і за 3-4 місяці ми планували його відкрити. Так і буде, в травні місяці ми його відкриємо. Основні ремонтні роботи у приміщенні садочка вже виконано. Проведені комунікації, облаштовано ігрові та спальні кімнати, кабінети для працівників, встановлено вікна та двері. Зараз завершують стелити лінолеум і працюють над підвальними технічними приміщеннями. Паралельно триває благоустрій території дитсадка та встановлення огорожі. Треба зробити ігрові зони на вулиці, треба зробити, доробити ремонт внутрішній в кімнатах. Ми замовили вже меблі та обладнання на кухню. І зовнішній вигляд – козирки, паркан доробити. Кожен день наші спеціалісти виїжджають на цей об'єкт, дивимося за тим, щоб було все встановлено згідно ДБНів. Та контролюємо строки, бо міська рада ставить завдання відкритися у маї, тому контролюємо, щоб все було зроблено у заявлені строки. Нагадаємо, садочок на вулиці Курортній буде третім освітнім дошкільним закладом, відкритим в Ірпені за останні 5 років. Четвертий дитсадок зводять у мікрорайоні Стоянка. Його планують відкрити вже у серпні цього року. Крім того, у 2020-му в Ірпені добудують новий 3-поверховий корпус школи номер 1 на 900 учнів. Раніше були добудовані школи номер 2 та 17.